У 17-му дитсадку Тернополя діти збирають пакунки захисникам до Різдва. Юлія Салагорник – донька військовослужбовця. Ляля, тата, роблю ангелика. Я клеїла бантик, волосічко, крила. З любов'ю він зробив. Долучилася до акції Мілана Заболотна. Ми дякуємо нашим захисникам і даруємо їм сердечки. Що поклав у подарунковий бокс, розповів Марк Івасюк. Печиво, стрічка, носки, шапка. На запитання, що бажає військовим, Санта Фаріон відповідає. Щоб він був живий і здоровий. Щоб Україна перемогла. Подарунки передадуть волонтерам, які завезуть їх для бійців Сталевої сотні, розповіла директорка дитячого садка Наталія Ясиновська. Всього готують 30 пакунків. Речі для військових закупили за гроші батьків та педагогів дитсадка. Діти пакують солодощі, рукавички, в каву, чай, таблетки, медикаменти, власне, якісь засоби особистої гігієни. Ну, це речі, які, в принципі, не є речі першої необхідності, але нам хотілося, щоб військові відчули нашу любов та турботу. Анастасія Кисіль, Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль.